Доброго дня. Сьогодні я покажу і розкажу у відео уроці, як із книжки або від сканованого варіанту, або якщо ви скачали так, як я, де живу файл, і він не зовсім в тому якісному вигляді, який потрібен, зробити хороший варіант PDF. Ось ця книжка, яку сьогодні будемо працювати, English for Everyday Communication. І ось подивіться, починаючи з другої сторінки, вже відскановано так, як на одному листку дві сторінки. Для читання з електронної книжки це досить незручно, і лишні є елементи, оці всякі надписи, всякі тіні, залишки від сторінок. Це все в процесі обробки ми приберемо і зробимо окремо сторінки суто самої інформації книжки, окремому листку, окремо одна сторінка. І потім збережемо це все в PDF. Так, я скачав книжку в форматі Déjà-vu, цей зараз viewer Déjà-vu. Після цього через Déjà-vu конвектор зробив експорт, відкрив цей файл і зробив експорт у формат PNG файлів як картинок, як зображення. Так, тут вони знаходяться вже, не буду той вже процес показувати. От. Можливо, ви просто самі відсканували книжку і хочете її нормально опрацювати. Для цього, це, до речі, програма безкоштовна, і щоб опрацювати ці сторінки, нам потрібен ScanTailor, також безкоштовна програма, вводити в пошуковику і знаходити собі, і скачуєте. Так, створити проєкт. Ми відкрити. Ні, у нас нема що створити. Так, каталог файлів, звідки ми беремо. Ось тут ми беремо ці файли, вибрати папку. Все, ми взяли файли, проєкт, всі сторінки. Так. Каталог результатів, тобто результуючих файлів, опрацьованих, обрізаних і оптимізованих, буде в папці Book Output. Так, дивимося. Окей. Програма почала виправляти орієнтацію, тобто якщо трохи скошені сторінки, під кутом відскановані, вона їх вирівнює. Тепер я питаю, чи перевіряти, чи повертати. Тепер наступний етап. Виставлення. Програма виставляє, де розділяти сторінку на частини. Вона автоматично це робить, але ми можемо, якщо нам потрібно, вручну це поправити. Наприклад, якщо вона неправильно це розпізнала. Ну тут вона, бачите, правильно розпізнала. Переходимо до нахилу. Можна нахиляти, якщо сторінки криво стоять. Так, тепер вже етап вибір вмісту, щоб обрізати лишній контур на кожній сторінці. Ми можемо це окремо вже, бачите, відділено шматок. На кожній сторінці це окремо відредагувати. Чи правильно програма обрізало вміст сторінки, щоб нічого лишнього не було, але щоб був сама суть збереглася. Так, і поля. Вибираємо, скільки відступ залишити навколо наших даних. Так, і ще от. Узгоджувати розмір з іншими сторінками. Це порівняно зверху, знизу. Так. Верхні поля. Окей. Ліво, право. 10. Можна теж зменшити, лише по 5 зробити. І право, ліво. Ой. Отак. Добре. Вузькі поля нам не потрібно, оскільки білого відступу застосувати до всіх сторінок. Тобто, зрозуміло, що
обрізали і по бокам, щоб не було лишнього. Так, і тепер результат. Треба це опрацювати. Ага. Я щось не добре зробив. Чи що? Чому тут? Вибіру місто. Тут на першій сторінці відбулось неправильне. Неправильне вибір місто. Ага. Тут повністю сторінка. А остання. Тут вниз взяти без трама. Добре. А тут, тут теж вниз має бути на всю сторінку. Все, тепер переходимо до наступного поля. Ну, обріжеться нормально, результат. Ага. Опрацювати. І воно тепер, коли ми нажали опрацьовування, воно виконує всі дії: виправлення орієнтації, поділ на сторінки, виправлення нахилу, вибір місту і всі поля. Опрацює, і ну, це треба трошки почекати. Вибрали максимальне навантаження на систему, і от відбувається процес обробки кожної сторінки. Це займе певний час. Я нажму на паузу відео, щоб не чекати цей весь час. Після того, як воно завершиться, я покажу результат. Все, програма вже опрацювала всі файли. Ось тут ми можемо їх передивитися, в якому вони вигляді. Опрацювались. І ми можемо тепер зайти в папку. Не сюди. Сюди. Book out. Ага. Нам тільки доступні маленькі про ці картинки. Thumbs, як кажуть. Thumbs. Так, тепер нам потрібен результат. Ось тут треба вибрати. Потрібний нам режим. Ну, в принципі, тут вибираємо якраз вже якість, контрастність, світліше, темніше. Теж нам підходить. Тут перша і остання сторінка кольорові, то можна їх зробити кольоровий сірий, щоб було красиво. А от наступні сторінки, зараз подивимося, як ще найкраще зробити. Якість. Чорно-білий. Кольоровий сірий. Вже кольоровий сірий. Угу. Але видно ці лишні лінії, які нам не потрібні. От тут найкраща контрастність. Забираються ці печатки, лінії, контури. І читабельність не втрачається. Ну, відповідно, можна вибирати чищення від плям більш жорстке і більш легке. От, наприклад, саме жорстке чищення. Ось там вже більш позабирало
Рано читала, думаю, не потребно таки самое чищення. Можна переглянути пару сторінок, як воно вийшло. Наскільки текст читабельний. Ну, досить красиво, якісно. Бачите, видно трошки смітинки маленькі отут, тут. Але це не суттєво. Вже набагато краще, ніж початковий варіант. І так, тепер мене влаштовується якість. Я нажимаю результат. Ось вже після цього опрацювання будуть готові повністю файли у папці Speakless. Ось тут будуть вже. А чому TIFF? TIFF та TIFF. Добре, все. Чекаємо. Я кладу відео на паузу, поки процесор опрацює ці всі файли. В залежності від потужності комп'ютера, цей процес відбувається швидше. Або повільніше, ніж у мене. І так, маємо вже опрацьовані файли. Цей процес зайняв трохи часу. Ага. У папці out вже є в форматі TIFF. Ці файлики красиві. Ось можна подивитися, які вони за красиві. Читабельні. Що якісь поля великі вийшли. Чому вони такі вийшли великі? О, я не забрав галочку. Узгоджувати розмір з іншими сторінками. Того воно таке велетенське вийшло. А нам не треба. Застосувати до всіх сторінок, щоб не узгоджувались між собою розміри. І тепер воно буде суто текст і чуть-чуть поля. І прийдеться тепер все наново переколошматити. Ага, просто деякі сторінки будуть отакі. Ну, щоб вони такі не були. Можна вибрати та як міст більше, і буде пустота. Отак. Передивитися всі повмісто.
Ладно, тут збільшити. Шумно. Рівно з тим. Все. І тепер ще раз. Це поля передивимося на всяку випадку. Тут все добре вже з полями. Я так дивлюся. Тепер будуть вузькі вже поля. Угу. І ще раз запускаємо результат. Знову чекати треба 20 хвилин. Але що зробиш? Досить. Все, отримали те, що треба. Знову опрацювались файли. Можна тепер їх передивитися. А от ось вони. В форматі TIFF. Але вже з моїми вузькими полями, так як потрібно. У кращій якості, ніж було зручні для читання. Тепер ці файли можна опрацювати і зберегти у форматі PDF. Для цього я спеціально скачав програму DoPDF. Вона безкоштовна. Зараз покажу, як цим користуватися. Щось проблеми якісь. Добре, вона мала встановитися, і ми маємо дану передруку просто вибрати програму, і вона мала її зберегти. Ці всі файли, та як один документ PDF друк. Посуватись, не переписала. Тут PDF вибираємо, воно додається так, як принтер новий. У нас якість була 600 на 600. Розмір паперу 4. Чи у нас розширення цих файлів яке? Явно не А4, трохи вище. Ще воно у нас трохи менше. Ага, дивимось. Як воно виглядає. Що воно 7.
Оце воно. Ну, трохи більше. Чи воно там сильно? Сім. А кома два. Треба кома два, буде сім. Ага, це буде сім. Так що поле буде трохи ширше. Все добре. Передивилися, кодів, так. Друк, нажимаємо. Тепер програма DoPDF. Питає, куди зберегти нам цей PDF результуючий файл. Ми підпишемо його. Збережемо його, наприклад. Тут мої забрали берегти. І вибираємо якість. Best quality, medium або smallest file. Так. Ну, хай буде середня якість. Окей. І все. Пішов процес друку, воно кожну картинку бере і так як пускає на принтер, а Adobe PDF бере, перехоплює ту картинку і формує з цих картинок PDF один файл. В результаті ми маємо отримати один PDF файл з книжкою. Ну і відповідно треба дочекатися. Після конвертації ми отримали, правда він, ну зате він якісний. Бажано, напевно, зробити дежаву, він буде більш стислий, не такий великий по об'єму, зато він порівняти з тим, що в нас був на початку. Оцей дежаву. 4 мегабайти, але зроблений неякісно. По шаромижничі, по шару, як шаромижники зробили це. Бистро і якісно. Тут ми вже маємо окремо кожну сторіночку. Без помарок тих лишніх чорних. Зручніше читання, ну, для читання на електронній книжці. Те, що треба вжати. Стиснути, скоріше всього, знайти конвертер для дежаву формату.